Добрий день, дорогі наші глядачі! Радість ми вас знову видіти у нашій передачі «Живий русинський язик». І низько поговоримо про русинську музику. За весь цей час, які у вас є творчі надбання, або над чим ви працювали? Може, там ще не закінчено щось, але ви якраз працюєте, робите. На нинішній день файні музиканти, електронщики зробили мені пару музичних обробок на мої русинські співанки, а також колядки. Ці музиканти – то Олександр Киреєв і Олександр Чепа. Вони зробили мені дуже файні електронні обробки. На колядку «Дивна є новина», на колядку «Дзвеніли волки», а й також це «Дома господаричок». А ще зробили дуже файний ремікс на стародавню русинську співанку «Не спала я сеї ночі». Так що, користуючись нагодою, хочу подякувати цим чудесним молодим музикантам і побажати їм творчої реалізації, розвитку і всього найліпшого. Ці два музиканти, котрі помогли, оформили ваші твори, це є хто? Звідки? І де тепер вони, де вони співають, працюють, так далі, основне їхнє місце творчості? Олександр Чепа і Олександр Киреєв – то є ужгородські музиканти, які живуть і творять в Ужгороді. Вони виступали вже на многих сценах, мають свої проекти, мають свій гурт «Асідерор», а й пишуть електронну музику, яка йде по всьому світу, яку слухають, яку любить молодь. «Асідерор», їх творчість – це є музика сучасна, така технологічна, електронна музика. Так. Творчість гурту «Асідерор», куди входить Олександр Киреєв і Олександр Чепа, то є техно, то є електронна музика сучасна, прогресивна, музика мегаполісів. Її люблять і слухають молоді люди. Хочу вас звідати, що із сучасної русинської музичної культури Закарпаття ви би зарахували до модерної русинської культури музичної, сучасної. Але, може це не до кінця правильне буде слово, модерної в розумінні, нехай буде тих 17-35, оцей, для цього віку, молодих людей, те, що вони слухають, те, що вони вважають музикою свого покоління. Тому що у нас у русинів так є, що народний фольк, це є однозначно відразу, як народ каже, що це наше, значить, або то і маємо фольк. Але сам народ русинський, він є народ модерний, народ сучасний. У нас сьогодні така мода, знаєте, пішла, повернемось до села. Мені здається, що це радянський період, на це вплинув і пострадянський період, тому що в радянські часи, в принципі, було зелене світло для кар'єри, для всього, для самих простих людей незахищених. Тому, наприклад, на верхівку, так можна, еліти або бомонду радянського попали люди в більшості з корінням з села. І коли їм дали, коли вони опинилися в такій ситуації, наприклад, національна свобода трішки, незалежність України незалежна, їм сказали, що би ти тепер робив. І вони витягнули на саму верхівку, так би мовити, державної культури, іменно рідне для себе, материнське, це є нормально, натурально, але іменно культуру села. Хоча вже 100 років тому, чи там 1940-ві роки, Закарпаття, це не було Закарпаття, чехословацький період, Подкарпатська Русь, це не була територія культури виключно села. Це вже була культура модерної. Наші заробітчани, котрі за кордоном, там десь в цих фотографіях, шахтарі з Брюсселю чи з Сполучених Штатів. Потім маємо ужгородські фотографії, 40-ві роки. Ви бачили, що у нас чоловіки в піджаках.
Не в рубахах, ланцюгах. не в рубахах вишитих, а в піджуках і таких шапках. Це вони є горожани. Розумієте? Наші хлопці, навіть коли ходили на заробітки, вони одягалися так, як русські жителі. Закарпаття 100 років тому мало свою міську культуру, яку радянський період так вибив. Як я сказав, мені здається, в чому це причина була. Да? Тому що радянська номенклатура якраз тих людей поставила, да? котрі потім, оказавшись такі в ситуації свободи, вирішили, що цілій країні підходить свобода, наприклад, мого дитинства. Не, культура мого дитинства підходить цілій країні. Да, і все остальне просто це. Да, але в цьому, думаю, що нічого не було поганого, але не можна віднімати від країни чи від народу все інше. Правда? Не можна сказати, що то, тільки що я в дитинстві бачив, це, наприклад, да, це є, в принципі, достатньо буде. От дивіться, і тому, моє питання ще раз. Що сучасне закарпатських музичної творчості, що ми можемо зарахувати до русинської? І вас питаю, не обов'язково ці люди, котрі це позиціонують там як русини. Не обов'язково, що у них вся творчість там якось пересікається, чи є, наприклад, елементи русинської, там, чи лексика. Можуть бути люди, котрі взагалі однозначно кажуть, що я не русин, такого не буває. Да? Але елементи русинської культури присутні в їх, наприклад. Будь ласка, от в цьому не мусите відразу всіх, але кілька. Я хотіла би назвати 3 досить сильні русинські гурти, які слухають не лише у нас у Закарпаттю, а й в Європі і по цілому світі. То є нинішній гурт, дуже-дуже сильний, Вандор, де соліст є Іштван Халус. Вони співають файні русинські авторські співанки про любов і про життя. Дуже мені любить їхня композиція «Звізди, мої звізди». Але є в них іще більше наших співанок. Дуже багато наших співанок про життя. Їх слухає молодь, що саме основне, бо молодь – ото наше будущее. Дуже файний гурт є в Виноградові, у Сивлюшові, називається «Челамада». Там соліст Роберт Тіводар. Дуже файно співають «Тенгериця кукурудза милай», ото їхній хіт. А мають ще другі дуже файні співанки, котріся люблять людям. Хочу назвати нашу русинську звіздочку, яка є у Києві. То є Аліна Паш, яка усе гордиться нашу русинську бесіду і пропагує її серед молодих людей. Хоч вона, може, і не каже, що вона русинка, але говорить вона чисто, без акцента, співать вона по-нашому і гордиться свою сріберну землю, де ся родила. І це люди, за яких душа радується, і хочемо їм побажати благодати Божої, радости і творчого натхнення в життєве. Да? Молодь, напевно, більше обізнана може бути за нас з вами. Да? Я беру ті 17-річні, котрі у всьому розбираються, все знають. Це. На Ютубі дивлюсь перегляди ці групи, да? Дивляться їх, слухають, тобто люблять це. Хтось згадував, може, навіть це вида, наприклад, що в телефоні включиш, там якась співанка йде, закарпатська, русинська. Дуже інтересні і важливі ці групи. Да? Якраз одне із те, що ми з вами спілкувалися, я вам казав, що вони виносять пласт культури русинської, яка це теж мелодійна, да? Що це взагалі материнська мова у співі? Це щось надзвичайне, правда, про це дуже в Україні багато все каже, але у закарпатці, наприклад, чи для них не є миле, наприклад, материнська бесіда їхня з дому, да, як вона є співана. Да. І співана не тільки, наприклад, щось там сучасна технічна електронна музика, що це мусить обов'язково бути по-англійськи. Да? Чи тепер останні роки інвестують тільки по-українськи, що їх материнська бесіда теж, їм теж приємно, теж мило це є. А коли приходять в наші закарпатські, їх називають теж мегаполіси, Мукачев, Ужгород, і тут їх просто сам ритм життя і сама структура життя вибиває трішки з того, що навіть так негарно, да? Але є подеколи, що наша домашня бесіда закарпатців, русинів, молоді, вона в Ужгороді так оцінюють, що це мова сільська. І що ти, якщо хочеш стати людиною, то давай від того трішки відходи. Да? Маєш бути там. Це ніколи для людини, для самореалізації в житті, як перша ступінь, таке пережити, це ніколи не добре.
Правда, коли комусь кажеш, ти, наприклад, і ще подеколи під девізом всього того, що це є, давайте на материнській бесіді, правда, так, і потім з цим. От я цю музику чую, молодь слухає, думаю, що дуже-дуже багатьом вона допомагає з тим, щоб не цуратися, не відвертатися, не робити вигляд, що я, наприклад, Закарпаття, що я з села, і не відразу переходити на мову там державну. У нас в Ужгороді різне, кстати, не тільки так. От я з університетськими спілкувався, там є і на українську, і на російську. Там є подеколи такий моральний тиск, що ти мусиш по-російськи бесідувати.